Привіт вам ще раз, люди з двома серцями, з жовтими, з блакитними. Мене звати Катерина Соляр. І 16:20 маємо на годиннику, і 631-шу добу нашого героїчного протистояння ворогу. І, звісно ж, розпочинаємо ми цю годину з підсумків попередньої. Знаєте, ну, по-перше, нарешті показали той black box, на який ми збирали з вами 230 мільйонів гривень. Правда, показали нам за 15 мільйонів гривень, але що поробиш, якщо так працюють українські донати. Ну, і, звісно, показали нам повну коробку тих самих бобрів, які кошмарять тимчасову територію, і показали тих бобрів, які, ще раз кажу, 230 мільйонів гривень нанесли збитків на 900 мільйонів доларів на території Росії. Ну, і якби ви розумієте, яка з того вигода. І я от тепер тільки подумала, чому бобрів помістили в коробку. То виходить, то вам ціла коробка бобрів? Що то у вас? Бобри. Ну, добра вам, знаєте, бобра. Ну, і відповідно, таким чином ще більше краси на території Росії відбувається. Тому не забуваємо донатити і на бобрів, і на все, що красиво там вибухає на тій території за тим самим Парєбріком. Ну, і, до речі, про вибухає. Там губернатор російської Курської області Роман Старовойт заявив про обстріл нібито з боку України. Уявляєте собі? І відсутність через це ж електрики в населених пунктах. Ну, по-перше, ми до того не маємо жодного відношення. Ви знаєте, що ми не б'ємо по території РФ. Певно, знову їхні ракети попадали, але то таке. У Міноборони тієї країни своєю чергою нарахували цілих 5 безпілотників, які вони, звісно ж, героїчно збили, не сумнівайтеся. Ну, і, власне, той же губернатор сказав, що для уточнення інформації про руйнування вони проводять побудинковий обхід. Ви уважніше дивіться, тому що мені здається, що відрізнити, що постраждало, а що так і було, буде дуже важко. Тому ви, знаєте, стежте в оба. Ну, і пізніше Міноборони РФ і сказали, що нібито збили, ну, їхні ППО збили 2 українські безпілотні літальні апарати над Брянською областю і ще 3 безпілотники знищили в Чорному морі біля узбережжя Криму. Ну, то виходить, чекаємо нових повідомлень від СБУ і ГУР. Вони точно знають, що збили, а що влучило точно в ціль, як то кажуть. Ну, і, звісно ж, поки вони там рахують зараз, що куди влучило і намагаються це приховати, от то Україна вийшла на серійне виробництво власних безпілотників. За місяць вона виробляє їх десятки. Щоправда, знову ж таки, виробники військової техніки, військового озброєння дуже сильно просять не розповідати про те, де знаходиться виробництво. Тому ж ви розумієте, що цю інформацію пильно відстежують, тому вони звернулися і до військового керівництва України, і до журналістів, і взагалі до усіх, хто може цією інформацією володіти, не розказувати про те, де виготовляються безпілотники. Ну, і, звісно, міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин каже, що оборонна галузь робить значний внесок у зростання економіки і самої України. І починаючи з того, що називають українським шахедом, каже, ми не розкриваємо назву цього самого продукту, тобто це не бобер, він якось по-інакшому називається, але ми про нього мало що говоримо і правильно робимо. Тим не менше, ми його багато виготовляємо. Хотілося б, звісно, більше, завжди хочеться більше, але вийшли принаймні зараз на серійне виробництво і зараз його виробляють десятки на місяць. Хотілося б сотні на місяць, а потім і тисячі на місяць, але до цього теж треба йти маленькими кроками. Ну і, звісно, продовжуючи багатьма іншими позиціями, які також закриваються, виготовляються в Україні. Раніше ми виробляли зовсім мало, зараз, каже, ми маємо трохи такі пристойніші цифри, як то кажуть. Ну і, звісно ж, при цьому всьому Україні, кажуть, потрібен новий табір для військовополонених росіян. Справа в тому, що будівництво такого табору обійдеться в кілька мільйонів, ну, я не впевнена, що гривень, мені здається, таки доларів, про це сказав міністр юстиції Малюська. І фінансування зараз цього нового табору для полонених Україна хоче, знаєте, або поручити, або заручитися міжнародною підтримкою для цього. Перший табір, я нагадаю вам, був обладнаний за допомогою Червоного Хреста і Канади. А Малюська тепер каже, що одного нам якби малувато. Тепер нам треба ще один табір для цих самих російських полонених, і він буде функціонувати протягом,
Ну, ми сподіваємося, не дуже довгого часу, тому що їх заберуть, але, як ви пам'ятаєте, за останні кілька місяців, так точно, нових обмінів військовополоненими не було. Вони зараз максимально їх блокують і блокують таким чином, щоб формувати з наших військових, з військовополонених нові, ну, чи то батальйони, чи то групи, і таким чином відправляти їх на фронт, використовуючи в пропагандистських цілях, по-перше, тому що, от дивіться, та, ті, хто прийшли з нами воювати, тепер йдуть на нашій стороні. З іншої сторони, говорила вчора з колегою, з Михайлом Макаруком, який зараз служить в ССО, і він каже, не звинувачуйте хлопців в тому шляху, який вони обрали. Можливо, це їхній єдиний шанс повернутися до України. І, можливо, це їх єдиний шанс, розуміючи, що найближчий обмін буде не скоро. Там, як ви розумієте, життя в, там, за ґратами, та, на тій тимчасовій території, воно далеке від нормального, навіть не солодкого, а нормального. Це не те життя, яке тут мають полонені росіяни, тому що до них періодично і Червоний Хрест заходить, і ООН, і всі стежать, щоб всі права і конвенції були дотримані, щоб вони були нагодовані, щоб вони були одягнуті, щоб вони були в нормальних приміщеннях. Ну і Малюцький казав, що вони ще й працюють, правда, непогано за ті, за ту їжу і за ті умови, в яких вони перебувають. Що не скажеш про наших військових, та, які знаходяться на території Росії? Ми нічого про них не знаємо, до них не допускають Червоний Хрест, до них не допускають ООН, до них взагалі дуже важко дістатися, а тому ми про їх долю хіба що здогадуємося і в чергове намагаємося про це говорити і в чергове нагадуємо про те, що сьогодні півтора року з моменту, коли Азов був змушений вийти з Азовсталі і був переданий в полон до Росії, якась частина потрапила бійців під обмін, інша частина знаходиться в тому самому полоні, тому ми вчергове про то нагадуємо і точно не забуваємо про наших військових. Ну і говорячи про цей табір, який нам необхідний, та який необхідно збудувати тут в Україні, то матиме він назву «Захід-2». Нібито має розташовуватися десь у Вінницькій області на базі державної установи Могилів-Подільська виправна колонія номер 114. Там його хочуть розмістити, ну, відповідно, там тримати тих, хто буде потрапляти в полон, а таких достатньо. Я буквально напередодні вам озвучувала цифри, та, які порахували не в Генштабі, які озвучили громадські організації, які ці цифри взяли з відкритих джерел, з інтернету, з публікацій, з медіа, з газет, і порахували ці цифри, які наразі ми маємо, 24 500 наших українських героїв загинуло у цій великій війні, починаючи з 24 лютого 2022 року. Близько 90-100 тисяч наразі є пораненими, 15 тисяч пропали безвісти і 3800 знаходяться в українському полоні, в російському полоні. Скільки у нас в українському полоні росіян, ці цифри не озвучуються на загал, ну, для того, щоб вони не прагнули, знаєте, ці цифри порівняти, щоб вони не прагнули брати в полон всіх, хто їм потрапляє, для того, щоб потім ускладнювати обміни ще більше. Коли за одного військового вони будуть казати там, беріть або забирайте там українських громадян. От щоб цих не було, знаєте, порівнянь, у нас ці цифри ніхто не озвучує. Тому, але якщо будують другий заклад, другу виправну колонію для них, другий заклад тримання для них, то, значить, їх таки вистачає. Ну, і, звісно, певно, саме тому в окупантів все частіше трапляються випадки, коли вони займаються дезертирством, особливо на лівому березі Дніпра. Російські військові намагаються втекти з лівобережжя Херсонської області, хоч ми і не повідомляємо, що там відбувається, і наші славні Збройні Сили України знову просять всіх мовчати
І це вони звертаються так і до ЗМІ, і з такими ж закликами вони, відповідно, звертаються і до високопосадовців і кажуть, будь ласка, трохи потерпіть, дайте нам попрацювати. Ну і, відповідно, ми про це мовчимо, але воєнкори, так звані, на Росії про то пищать наліво і направо. А при цьому все одно вони тримають або ж намагаються втримати позиції, які вони зайняли. І про це вже повідомила речниця Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк. Сказала, що наші Збройні Сили роблять там все можливе. Я пам'ятаю, коли ми говорили вперше про Лівий берег, і це було понад рік тому, коли була звільнена правобережжя Херсонщини. І тоді ми говорили про те, що форсування Дніпра – це буде щось із серії нереального, а тепер ми бачимо, що наші Збройні Сили навіть нереальне втілюють в життя. Давайте просто зараз долучаємо до ефіру головного редактора Defense Express Олег Катков. З нами на зв'язку. Пане Олеже, я вас вітаю і слава Україні! Героям слава, дякую за запрошення. Пане Олеже, вчора буквально, от я вже сказала, спілкувалася з Михайлом Макаруком, він зараз в ССО знаходиться, і від нього почула, зокрема, фразу про те, що не варто недооцінювати ворога. Ми його переоцінювали на початках, тому що і він про це сказав, що всі боялися і в Європі отих славних російських ВДВшників, але тим не менше він каже, та, ми там трохи посміюємося, що вони відкрили чергові ангари, дістали чергову радянську техніку, але, цитуючи Михайла Макарука, він каже, мені все одно, з чого по мені будуть стріляти, або з чого мене вб'ють. Та, з Т-90 чи з Т-54. Що те стріляє, що те має результати, що те має броню. Тому не варто недооцінювати того, що є ще в арсеналі Росії. Сьогодні у нас 631-й день. Якщо поглянути на арсенал Росії, наскільки її арсенал за ці 631 день зменшений? Ну, якщо можна сказати так, в відсотковому відношенні. Це 50%, це 30%, це 10%. Це вкрай глобальне питання, тому що, ну, по-перше, є статистика від Генштабу Збройних Сил України відносно втрат, але невідомо, по-перше, реальний темп відновлення тих запасів, які є в РФ, невідомо початкове навіть число, тому що коли мова йде про кількість цієї самої бронетехніки, зокрема тих самих згаданих вам Т-54, то скільки їх там безпосередньо вони можуть відновити, питання більш ніж відкрите. Більш ніж відкрите питання пропускної спроможності підприємств, які займаються відновленням, зокрема це завод під Читою. А якщо ми беремо там Т-54, Т-55, Т-62, це його парафія. І оцінити, скільки це у відсотках, неможливо. Тим паче, що насправді, ну, Україна наче вже стикалась з такою ситуацією, коли там рахували, скільки відсотків ракет залишилось, не читаючи водночас, ну, одразу по цими цифрами були, а ще примітки, скільки вони виробляють ракет, і там було видно, що вони виробляють. Тобто, коли мова йде про те, що ворог щось виробляє, то, напевно, ну, важко говорити, що в нього щось може завершитися. А тоді давайте про нас будемо говорити, тому що ми бачили, знову ж таки, їх переорієнтування виробництва, коли вони там заводи з виготовлення хлібу переорієнтовують на заводи з виготовлення дронів. І вони навіть на цих на стілажах показували, тут хліб, тут дрон. Так, тут такий момент, що вони це і намагались показати в своєму вкрай пропагандистському сюжеті з того, від того, до речі, з того самого авторства, що і там той самий журналіст, який робив сюжет про ланцети з зеркалами. Ага, так. Це сама особа. І в чому там аспект? Тобто вони не печуть, як, ну, лапках, звісно, дрони, FPV-дрони на хлібобулочному комбінаті. Справа в тому, що вони це роблять дійсно на цьому підприємстві, але не так масштабно, як вони, можливо, хотіли показати. У повному сюжеті про це мова і йде. Про те, що це ініціатива безпосередньо цього Тамбовського, що не помиляюсь, лівобулочного заводу. І там є просто приміщення невелике, в якому декілька осіб збирають FPV-дрони, ну, так званий вільний від основної роботи час. Все це подавали, звісно, з боку РФ, ну, точніше, російського державного пропагандистського каналу, як дивіться, ми там дрони, як хліб печемо, але в реальності це, звісно, не так. Тобто мова йде про, скажімо так, ініціативу знизу. Але фокус в тому, що
Більше про масштаби говорять, наприклад, будівництво того самого заводу Алабузі відомого. Те, що, наприклад, для збірки ланцет у Ижевську був застосоване приміщення колишнього торгово-розважального центру. Ну, просто на фоні виходу західних компаній приміщення ж вивільнилось, і вони його перекваліфікували фактично у виробництво цих дронів під назвою ланцет. Тобто тут з одного боку необхідно дотримуватись балансу відносно реальних можливостей ворога, які є, в які він вкладає величезні кошти, і нарочитою пропагандою, за якою стоїть просто приміщення, ну, умовно там 5 на 10 метрів, в якому сидять три людини, які просто збирають FPV-дрони з китайських комплектуючих. Але при цьому і наші військові кажуть про те, що FPV-дронів і загалом дронів у них стало більше. Так, звісно, тому що знов-таки треба просто розуміти, що РФ у це вкладає гроші, вкладає масово, вони можуть завалювати проблему грошима. Окрім того, там є, ну, вони це називають не волонтери, вони це називають ентузіасти, фактично. І мова йде про те, що навіть якщо брати у середньому те, що, ну, скільки от в Україні може бути волонтерів, скільки в РФ буде, можливо, цих ентузіастів, то, ну, кількість просто за кількістю населення у РФ буде більше. І це також треба враховувати, коли вимірюється, скільки там необхідно там допомагати Збройним силам України, враховуючи те, що на при той же самій кількості грошей у РФ буде все одно більше, тому що просто банально населення більше. Тоді я спитаю з іншого боку, який в тому вихід, ну, я розумію, що навіть головнокомандувач ЗСУ писав про те, що там ми зайшли, ну, не зовсім в тупік, але тим не менше, от є якась ситуація, та, де ми зараз знаходимося в цьому кутку, і тоді який наш вихід? Бити дронами по дронах? Справа в тому, що Залужний не писав, що ми зайшли у глухий кут, він написав, як з нього виходити. Це досить різні речі, тобто, ну, чомусь саме доволі масштабна, доволі важлива дійсно для розуміння, що того, що відбувається на стратегічному умовному рівні, оперативному стратегічному рівні, тому що це якраз рівень головнокомандувача Збройних сил України, то мова йде про те, якраз от, як вийти з позиційного безпосередньо тупіка глухого кута війни, початок якого був покладений, став очевидно те, що РФ готується до такої позиційної війни ще у листопаді минулого року, коли з'явилася якраз інформація про те, що вони будують масштабні лінії укріплення. І був певний час, коли от якраз той же самий Залужний говорив про те, що необхідно 350 танків, 600-700 БМП, там 700 одиниць артилерії, гаубиць, і задушки виносилися в 16, які, звісно, для цього також потрібні. І вони, у, скажімо так, могли об'єктивно доволі якісно все змінити, але у доволі короткий проміжок часу, а не через півроку і удвічі меншій кількості, у найкращому випадку, і без винищувачів. Тому, як виходити, то тут масштабна робота, їх треба всіх, хто ще на це не зробив, ознайомитись з оригіналом, і там мова йде про те, що це завжди має бути комплекс, як у будь-якому випадку. Тобто це і РЕП, і дрони, і далекобійне ураження ворога ракетним озброєнням, тобто по території Російської Федерації, тому що, знов-таки, ми банально повертаємось до ситуації, коли є асиметрія у можливостях. Тобто ворог може бити по українським оборонним промисловості, просто всіми наявними засобами. У України у нас просто немає можливості дістати, умовно, той самий завод з дронами у Алабузі. Немає можливості разити так, щоб воно не працювало, мається на увазі. Умовно, там заводи збираються у МПК, куди ж там так званий міністр оборони РФ під Москвою приїжджає. І, ну, відомо, де він знаходиться, відомо, що там збирають, показані цехи, все те інше. Тобто відомо все, але немає можливості, як його дістати. Ну, так, щоб він дійсно не працював, тому що, ну, для розуміння, для того, щоб знищити будь-яке оборонне підприємство радянського, ну, зразка, ну, дронів камікадзе, там літаку середів було замало. Я чому спитала про те, у відсотковому там співвідношенні, скільки залишилося у Росії, тому що, ну, з чогось же ж The Economist виходить, коли пише про те, що війна Росії проти України може тривати ще 5 років. Ну, питання до авторів цього матеріалу, до їх опорних даних і все те інше. Тобто, ну, сказати, то може тривати 5 років, може тривати і 10, може тривати і 20, може тривати менше, значно менше.
Тобто, ну, тут треба розбиратися, на чому вони спирались, на основі чого вони робили такі висновки і все те інше, які фактори вони, ну, брали до уваги, зокрема. Є ще інфографіка від наших колег, які також порівняли постачання важкого озброєння для Збройних сил України і Росії протягом 2023 року. Незважаючи на постачання озброєння Україні Заходом, Росія має певну перевагу, оскільки вона активно виробляє озброєння і розконсервовує стару техніку. Вся ця інфографіка виглядала от подібним чином. Ну і таким чином вони вирішили нам трохи та показати цифри. Я так розумію, що це ті цифри, мовою яких зараз намагаються говорити з західними партнерами наші високопосадовці і пояснювати, зокрема, та, що, ну, ми не можемо досягати планів або рубежів, або повертати назад українські території, враховуючи те, що у нас озброєння набагато менше, ніж у противника. Справа в тому, що для НАТО це не є сюрпризом. Тобто НАТО за часи ще холодної війни, тобто, ну, коли мова йде, пішла про протистояння проти не лише Радянського Союзу, а Варшавського договору, ну, Україно-Варшавського договору, в країнах НАТО не збиралися воювати кількість на кількість. Тут це не є сюрпризом. Одразу, коли мова зайде, скільки там танків отримав ворог, скільки ми, скільки артилерії і все те інше, одразу перші ж слова, і, ну, одні з перших такі от цитат від вже колишнього міністра оборони Великої Британії Бена Волеса, який сказав про те, що якщо Україна буде вимірювати у паритеті один до одного, тобто у ворога там 1000 танків, треба мати 1000 танків, ну, цифри більше, звісно, то Захід ніколи не допоможе, в принципі. Про це необхідно забути. Про це він заявив ще, якщо не помиляюсь, у квітні, здається, минулого року. Сьогодні у росіян є черговий приліт. Ми показували ці прекрасні кадри по військовій частині. Там, кажуть, мальчики не виходять на зв'язок чомусь. Ну, сказали, що нібито 600 військових було евакуйовано, але, тим не менше, чомусь їхні рідні кажуть про те, що вони не виходять на зв'язок. Може, в них телефони позабирали, зараз не зрозуміло. Але, тим не менше, чи є у вас якісь дані? Там була виключно військова частина, чи якісь такі склади теж були? Це і є склад, тобто це військова частина, яка відноситься до охорони складу боєприпасів ГРАУ Міноборони Російської Федерації. Тобто це склад саме боєприпасів, водночас там навіть вже з'явилось відео з самого безпосередньої території цього складу, тобто мова не йде про те, що він повністю там вигорів, вибухнув, але треба розуміти його об'єм, тобто це насправді склад за периметром приблизно 1.5 на 1.5 кілометри. Він належить до Південного військового округу Російської Федерації, не є центральним, але, ну, так званий склад другої категорії, тобто другого розряду. Тобто це важливий склад, але мова не йде про те, що він був повністю уражений. Це новий об'єкт, до речі, він будувався на початку 20-х років, в його будівництво було лише за кредитом Міноборони РФ взяло 400 мільйонів рублів. Там були корупційні скандали, звісно, тобто це доволі новий сам по собі склад, і зазвичай на нових складах зберігається, ну, щось те, що має доволі значне значення для Міноборони Російської Федерації, але що саме там зберігалось, невідомо. Тоді давайте про те, що відомо, тому що 1 мільйон боєприпасів, казали, від КНДР отримали Росія, і сьогодні було повідомлення і про те, що КНДР і Росія підписали протокол про розширення співпраці за підсумками двосторонніх переговорів. Я розумію, що розширення співпраці може означати будь-що, але в нашому випадку ми можемо здогадуватися, що, можливо, мова йде про чергове озброєння, яким буде допомагати КНДР Росії. Очевидь, так, але тут справа в тому, що цей 1 мільйон – це орієнтовані показники того, виходячи з даних південно-корейської розвідки, яка порахувала, скільки боєприпасів могло поміститися в тих контейнерах, які відправили до Російської Федерації. Тобто це умовний показник, він, очевидь, враховуючи те, що передавались, і є просто величезна кількість фото вже з боку рашистів відносно того самих корейських боєприпасів, там і мінометні міни, там і реактивні снаряди залпового вогню, ну, для
РСЗВ «Град», там і артилерійські 152-мм та 122-мм. Також відомо про те, що передавались певні частини, запасні частини для артилерії, скоріш за все мова йде про стволи, і тому що вони також мають обмежений ресурс, і навіть про протитанкові ракетні комплекси «Фогот», тобто які також є у КНДР ще з часів Радянського Союзу. Тобто за таким чином сказати, що точно це 1 мільйон, неможливо, тому що всі ці речі мають різні габарити і різні правила перевезення. Тобто, на мій погляд, можливо, там рахувати ще мільйони, перебільшуючи те, що там реально є, так потім буде легше. Але також була інформація відносно того, що КНДР проводить так звану мобілізацію трудових ресурсів, тому що, знаєш, таке, це тоталітарна країна, повністю закрита, і для того, щоб наростити випуск боєприпасів на тих підприємствах, які є. Тобто, так, КНДР стає, вочевидь, таким ще додатковим заднім подвір'ям для Російської Федерації у питанні виробництва боєприпасів. Але тут, звісно, треба нагадати, що у США там якось говорили про те, що це не треба робити, бо будуть наслідки. І, вочевидь, тепер для США прийшло час показати, які саме наслідки, тому що інакше це буде означати те, що, певно, вседозволеність. Але якось на це вплинути Україна об'єктивно не може. Тут ще інформація з'явилась про те, що, читаємо в оригіналу, в Росії може з'явитися перша в світі гражданська сверхзвукова авіація. Принаймні, так вони обіцяють. Кажуть, джет «Стріж» представлять к 2029 году. Знову-таки повертаємося до того, з чого розпочинали. Це вигадка, це їх якась суперідея, чи дійсно вони можуть до того якось наблизитися? Заявляти можуть вони що завгодно, абсолютно. Вони заявляли про те, що у 2020 році має бути 1500 армат. Вони заявляли про плани заміни цю авіацію у вигляді Су-27, Су-30, Су-35 на ПАКФА, він же Су-57. У підсумку десь його виробництво у кількості до 76 одиниць губиться за планом вже десь у 30-х роках приблизно, тому що вони постійно їх сувають. Тобто заявляти вони можуть все, що завгодно. Те, що об'єктивно, якщо ми беремо цивільну авіацію, в них немає на чому літати, окрім вкрадених боїнгів та аербасів, тому що поточність, можливості самих російських цивільного літакобудування не може якось покрити той об'єм необхідних літаків на кшталту 214, на кшталт того їх вкрай пропагандистський суперджет. Він також, попри те, що вони говорять, що все повністю мають імпортозамістити, цей строк переноситься вже як років так або 10, або 8. Вперед постійно. Тобто заявляти може все завгодно, а це ж різні речі реалізувати. Тим паче, якщо ми говоримо про надзвукову авіацію для цивільного ринку, вона буде абсолютно збитковою, і це вже навіть доведено практикою. Ще одна історія про переговори Сі Цзіньпіна і Байдена, і відповідно, чи принесуть ці переговори якісь проблеми з доставкою необхідного для військової промисловості чи ні для Росії. Тому що, як не крути, але ж кажуть про те, що навряд чи би Росія змогла так довго протистояти Україні. Китай не надає Росії зброї, проте без його підтримки окупантам навряд вдалося би витримати наступ українських військ, пишуть аналітики. І от після цієї зустрічі якось зміниться поставка комплектуючих до Росії, чи ні? Дуже хотілося б на це сподіватися, тому що Китай, дійсно, він заявляє про те, що не передає озброєння, ніяк не допомагає, виступає за абсолютно там мирне врегулювання, це стандартна практика для Пекіна. Але відомо про постачання тих самих банально цивільних компонентів. Попри те, що навіть Пекін почав обмежувати експорт важких дронів, які цивільні, але можуть використовуватися для їх бойові фактично, то це все обходиться доволі банально тим, що постачається просто окремі комплектуючі під назвою набору «збери сам».
Тут просто відносно Китаю треба розуміти, що це величезний негативний фактор. Він має історичний просто досвід. Можливо, згадати Ірано-Іракський конфлікт, війну 80-ті роки. Китай тоді також говорив про те, що він не підтримує жодну сторону, не допомагає озброєнням, ні по чого не продає. Але і, до речі, через КНДР постачав до Ірану все. Тобто є снаряди і навіть винищувачі у кількості понад сотні одиниць. Причому, коли у Пекіна спитали, ну, де? Чому ви постачаєте? Ви сказали, ми не постачаємо, це не ми. Це ми продаємо, передаємо все до КНДР, а куди КНДР потім це відправляє, це вже, ну, не наша проблема. Експерти кажуть, що хоч офіційно КНР і не дозволяла експорт до Росії лише не заборонених санкціями товарів, відомо, що росіяни знайшли такий спосіб використовувати їх у війні проти України. І знову ж таки ми говоримо про те, що їй вдається нарощувати темпи військового виробництва на території Росії, тому ми розуміємо, що звідкись комплектуючи вони таки постачаються. І дуже би хотілося вірити в те, що КНР якось на то повпливає, але це знову ж таки залишається лише нашими сподіваннями в тому плані. Знову таки, російські аналітики вже кажуть, наскільки вони там є, але тим не менше, російські аналітики кажуть про те, що наразі у Росії три біди, за їх словами, і дві з них – це не дураки й дороги. Це касетні боєприпаси, дрони «Камікадзе» і «Хаймарси», яких у них немає. Ваша думка з того приводу? Доволі складно оцінювати те, що вважають проблемами у Русні. Напевно, так. Тобто, касетні боєприпаси для них стали об'єктивною неприємністю, м'яко кажучи, тому що доволі ефективно це видно на багатьох відео. Відносно FPV-дронів, то це взагалі засіб, який змінив поле бою, як за дрони взагалі, особливо FPV-дрони, вони змінили багато чого на тактичному рівні, тому що цей засіб, який відноситься до засобів так званого NLOS, тобто можливість ураження цілі поза прямою видимістю, і він знаходиться просто на рівні піхотних там відділень, на взводному рівні. Це абсолютно та можливість, це чіпач за такою вартістю у вигляді середньому 500 баксів, це неможливо. Тобто умовно там ще років 5 про це навіть мова не йшла в принципі. Це була фантастика, зараз це реальність, і можливо там просто згадати там цифри відносно, які демонструє Мінцифри відносно ефективності застосування збройними силами так званих рот БПЛА, і побачити, що мова йде про десятки за тиждень уражених одиниць і артилерії, і бронетехніки, уражається і жива сила. Тобто саме FPV-дрони Камікадзе стали об'єктивним відкриттям цієї війни, і вони змінили поле бою разом з тим, що просто звичайно дрони взагалі ліквідували таке поняття, як туман війни. Поле бою стало абсолютно прозорим. Це абсолютно ситуація, якої не було за всю історію воїн, в принципі. Тому тут знову таки можливо лише повернутися до цієї самої матеріалу Залужного, його праці відносно того, тому що це завжди буде боротьба дронів, боротьба РЕБ, боротьба засобів радіоелектронної розвідки, застосування їх точніше. А це такий асиметричний трикутник, в якому постійно буде йти боротьба, яка зараз постійно все розвивається. Тобто, можливо, навіть побачити за останній час, що у ворога з'явився окопний РЕБ, Україна почали створювати окопні вже РЕБи, тобто засоби, які дозволяють боротися з тими самими дронами прямо у передніх окопах. Зараз Україна оголосила, це офіційна заява від, знов таки, Мінцифри, відносно того, що є вже окопний радіоелектронна розвідка, тобто це система Етера, яка дозволяє фіксувати випромінювання тих самих РЕБів. І зараз це от відбувається, я не знаю, можливо, лише порівняти, як розвивалася авіація у Першу світову війну. Щось дуже схоже, напевно. Ми якось в переважній більшості все про ППО, ППО, про те, що треба закривати міста, які знаходяться на відстані від лінії фронту, але в той же час кажуть про те, що реально у нас з великими РЕБ зараз є певні проблеми, тому що закрито лише 25% від необхідних нам цифр. Так, але тут справа в тому, що тут лише нещодавно. Знову таки, ми вкотре по час залишили цього етеру, і скільки за останню взагалі кількість повертаємось до знову таки матеріалу Залужного, в якому він повідомив все вже,
Там вказано про те, що Україна розгортає національну систему радіоелектронної боротьби Покрова, яка має пригнічити або змінювати координати GPS, що насправді доволі ефективно може дозволити протидіяти такій загрозі, як ті самі шахеди. Тому що саме для Шахета-36 супутникова навігація є основною, єдиною фактично системою, тому що без супутникової навігації там далі працює просто доволі примітивний інерціальний фактично автопілот. І там похибка, за оцінками людей, які цим займаються розбіркою, грубо кажучи, там буде 5% на дальність. Тобто 100-кілометрове поле суцільного РЕБу, це означає те, що дрон відхилиться від цілі на 5 кілометрів як мінімум. Тобто він вже не зможе щось там уразити з закладеної цілі. І ця система має стати загальнонаціональною, загальноукраїнською, тобто поширитись на більшість території країни. І це дійсно вкрай масштабний проєкт, і якщо про нього вже публічно повідомлено на рівні головнокомандувача, то з великою долею вірогідності він вже, як мінімум, частково працює. До речі, 22 листопада нова зустріч контактної групи з питань оборони України, та, яка називається «Рамштайн». Ми будемо знову наполягати на ППО і F-16, чи зараз у нас є більш актуальне питання? Напевно, на F-16 важко вже наполягати, там підготовка вже триває, як я розумію, відповідно до повідомлень від командування повітряних сил, вже скоро почнеться безпосередня льотна підготовка на цих машинах. Відносно посилення ППО, то це в будь-якому випадку буде пріоритетом, тому що є величезні ресурси, просто вкладаються у це питання для того, щоб захистити українське небо. І мова йде і про постачання і нового Петріота, оце, який оголошений офіційно від Німеччини. Мова йде і про інші засоби, ті самі айрісті німецькі. Мова йде і про посилення іншими зенітно-ракетними комплексами, навіть про цілий проєкт «Франкенсам», тобто інтеграцію західних ракет під радянські зенітно-ракетні комплекси. І це найкраще, напевно, що можливо було взагалі виглядати, тому що треба розуміти, що з кожним запуском радянських ракет до радянських зенітно-ракетних комплексів їх більше банально не стає. І був би такий момент, і коли, наприклад, умовно до Буку ракети всі відстріляні, все, стріляти йому нічим. Це означало, бо об'єктивно до того ж було втраті всіх цих зенітно-ракетних комплексів, бо інакше вони просто стали десь там на склад і ржавіли, тому що вони безпорадні, без ракет вони нічого не зроблять. А так, можливо, утримувати у строю велику кількість радянських систем, які отримують західні ракети, вирішиться питання з чим вони будуть стріляти, і це ще більше, насправді, на мій погляд, посилення ППО, ніж передача тих самих «Айрісті» та «Насамс», якщо брати в глобальних цифрах. Водночас, знов таки, все це комплекс, тобто неможливо сказати, що там будуть приділяти увагу лише там винищувачам, лише там системам ППО, тому що завжди мова йде про комплекс. І чим більше Україна отримує озброєння, і це вже давно помітно, тим, по-перше, менше його залишається на складах країнах-донорів. Тобто все переходить на те, що Україна отримує вже нове озброєння, яке ще необхідно виготовити. От другий аспект – все, що західне, необхідно обслуговувати. І Україна має в тому числі вирішувати питання обслуговування західного озброєння у себе безпосередньо, щоб умовно не везти танки «Леопард 2.4» у Польщу на ремонт, як це зараз, а «Леопард 2.6» до Німеччини, а безпосередньо обслуговувати їх в Україні. І на це також робиться окрема ставка, про що говорить, наприклад, заходження «Рейнметал». Пане Олеже, я буду дякувати вам за коментарі, за роз'яснення і до наступних зустрічей в ефірі. Олег Катков, головний редактор Defense Express, був з нами на зв'язку цієї години. Знаєте, на останок хотілося б, певно, спитати, а щось і сталося. Можливо, хтось в курсі, що відбулося з Інстаграмом. Не те, щоб я проти, але тим не менше. Інстаграм заблокував аккаунти сімейства Кадирових і заблокував відразу і Ахмата, і Адама, і Елі, і, коротше, всі сторінки, які публікували новини про самого Кадирова. Щось сталося з ними. Також під блокування підпали канали чеченської держтелекомпанії «Грозний» на Ютуб. Звісно, ми такий крок
Вітаємо і Ютуба, і Інстаграма, тому що якось втомилися від того, що постійно лише українців, мені здається, зараз блокують за мову ворожнечі, особливо за ті не надто привітні слова, які звучать в адресу на адресу окупанта. Та вони роблять вчинки, а їм дуже не подобаються наші слова. Через це вони масово скаржаться на українців в соціальних мережах і, відповідно, соціальні мережі змушені нас блокувати. Звісно, має бути відстежування мови ворожнечі в майбутньому, але коли ми опинилися в умовах, коли до нас не мова ворожнечі, та, а ворожі дії направлені на Україну, то, звісно, намагатися реагувати на це спокійно, врівноважено, гарною, милозвучною українською мовою в нас не завжди виходить. Ну і, звісно, ми сподіваємося, що рано чи пізно це питання теж буде вирішено, тому що я, як то кажуть, не приверженець тактики, ми з вами маленькі люди, нічого з того приводу зробити не можемо, ні, але тут нам потрібна допомога держави. І це має виноситися на рівень міністерства, яке буде максимально вести перемовини з Інстаграмом і Ютубом для того, щоб трохи лояльніше ставитися до українців, враховуючи ті умови, в яких ми з вами сьогодні існуємо. На цьому я буду казати вам слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам нашим. Побачимося з вами, бережіть себе і па-па!